обещаем держать за наших творчих. И пусть они все наши выигрывают. Желаем им победы! Протягом 2 тижнів 43 українських атлети демонструватимуть світові свої найкращі бійцівські якості. Серед них – 6 наших земляків. Тих, хто щиро вірить у їхню перемогу, зібралася повна зала. З початку Олімпіади у Сочі саме цей майданчик – місце зустрічі небайдужих до спорту людей. Ну, сьогодні зібралися підтримати нашу збірну України на виступленнях на зимніх Олімпійських іграх. Передаємо всім огромний привіт. Желаем успехов, побед Вале, Вите Семиренко. Побед хочу пожелать, конечно, нашим спортсменам. Побед, высокие достижения, новых рекордов. Хочу, чтобы вернулись без травм, потому что любой вид спорта, он травматичен. А на таком высоком уровне без травм никуда. То есть хотелось бы, чтобы все были целы и с победами. Хотя у нас и летний вид спорта, но все спортсмены, мы болеем друг за друга. Вот, поэтому, как бы, я считаю, мы должны поддерживать друг друга, поэтому мы здесь. Заради цих слів вони готові рішуче йти вперед. Що означає для спортсмена підтримка вболівальників, не з чуток знає срібна призерка Олімпійських ігор в Нагано Олена Петрова. Если бы в мое время открывались фан-зоны, я думаю, что это бы еще больше вдохновило меня, придало сил и, наверное, уверенности в том, что я могу подняться на высокий пьедестал. У її житті також були олімпійські старти. І спецсерйозний та хвилюючий. Більше 10 років тому Оксана Яковлева захищала честь України на зимових іграх у Солт-Лейк-Сіті. Пожелать я могу только сказать терпение. Это очень нужно, когда остается один выстрел, его надо закрыть. Естественно, умственной хорошей такой подготовки, потому что тоже придется очень много думать, и где смотреть ветер, как спуски проходить. И, естественно, удачи, везения, чтобы закрывались габариты, ну и лыжи лучше всех ехали. Першу медаль Україні принесла представниця Сумської школи біатлону Віта Семиренко. Її щиро вітають фан-зонівці і чекають від збірної нових перемог. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.